Лимони, мандарини, апельсини, кумкват, банани, ананаси, ківі, мурая, маракуя, файхуа, пепінок, папая, гуава, джекфрут, анона, салак, дуріан, оливка, актинідія, авокадо, ешта, азіміна, гранат, лаврове дерево, гвоздичне дерево, мигдальний горіх. І це ще не весь перелік екзотичних фруктів та овочів, вирощених зусиллями пані Віолети, яка живе і працює у місті Виноградів. Почалося це все в 2012 році, фактично 6 років тому. Почалося з чого? Тут регіон такий, всі вирощують помідори, огірки, перець, капусту, баклажани. Ну, хотілося щось незвичайне, тому якось вирішили, що давай щось екзотичне. Все починалося буквально з декілька дерев: мандарини, апельсини, кумкват і лимони, і банан був. Захопившись процесом вирощування, жінка вирішила розширювати асортимент екзотів. Збудувала ще одну теплицю, в кожній з них відповідний клімат. Цитрусовим, до прикладу, тропічний, бананам і ананасам – субтропічний. На даний час є 27 сортів екзотичних дерев кімнатних, біля 12 вуличних і дуже багато квітів, ну, кімнатних, декоративних. Рослини люблять присутність людини, з ними треба розмовляти, там гладити або навпаки погрожувати, то якщо не даш плоди, я тебе зріжу. Ну, багато таких є нюансів. Жінка розповідає, екзоти вирощує не для продажу, а для душі. Тим більше й сама змушена купувати овочі та фрукти, адже дерева дають плоди тільки один раз на рік. Ми не виходимо на ринок так, щоб прям продавати. Буквально екскурсії майже безкоштовні, для дітей повністю безкоштовні. Любий, хто хоче, може прийти і скуштувати, подивитися. Тобто це нема на меті поки що прям заробітку як такого. Поки що це захоплює як вид хобі. Всю фізичну роботу, як справжня жінка, пані Віолета доручає чоловікові Олегу. А він, у свою чергу, допомогою це не вважає. Каже, з задоволенням підтримує дружину у її захопленні. Та ще й жартома додає, час від часу змушений заробляти на екзотичне хобі. Допомагаю так інколи фізично. В основному, якщо треба там щось, ну, купляти, вона якби само заробляє на себе. Ну, інколи от для заміни, для якихось таких робіт. Приходиться заробляти ще десь додатково гроші. На досягнутому фермерка не зупиняється. Каже, в екзотичному асортименті вже з'явився новий гість – кокосове дерево. Однак плодами воно ще не радує. Воно захоплює. Починаєш з одного і потім з кожним днем, з кожним досягненням все іще, а давай то, а давай це. Ну, якось так воно відбувається. Мрію виростити кокосову пальму. Не просто як дерево, а так, щоб вона давала плоди. Раніше це мене лякало, тому що писали, що вона виростає до 20 метрів. Але друзі, які їздять в поїздки там, в Таїланд, в інші країни, сказали, що ні, можна 8 метрів. То я замовила один фрукт, який зараз посадила, ну і чекаю результату. Пані Віолетта додає, навіть попри колосальні старання, часто екзотичні дерева не приживаються. А ті, хто й прийняв закарпатську теплицю за домівку, дуже вибагливі. Тож без сталевого терпіння та щирої любові до декоративних рослин навряд чи вона б сьогодні могла похвалитися досягнутим.